Правильно, машина Siemens. Линейка IQ300. Модель цієї пральної машини завжди зможете знайти. Будь-яка пральна машина Siemens чи то Bosch. Модель завжди є на люці дверцят. Дана модель WM14N123/41. Ось такий шланг вже. Ми можемо бачити, це називається аквастоп. Шланг з аквастопом. Тобто, якщо, наприклад, собака прогризе його, ну це, не знаю, рідко буває, але якщо уявити, що собака прогризла ваш шланг, то цей клапан, він припине подачу води. Ще раз, модель машини ми бачили, вона така досить складна, букви, цифри, а лінійка IQ 300. IQ вони Siemens Bosch давно, Siemens використовує вже досить давно. І ось це нова пральна машина від торгової марки Siemens. Тут є сенсор. Що таке сенсор? Сенсор – це якийсь такий датчик, який вимірює брудність води. Він знаходиться, коли вода зливається, він там внизу знаходиться, і якщо вода брудна, то цей датчик вказує машинці, що треба продовжити полоскання. Ось таке керування. Ми вибираємо необхідну нам програму, і вже тут ми можемо відрегулювати температуру, обертоводжуємо чи якісь додаткові функції. І натискаємо тут кнопку старт, машина почала працювати. Досить вона не економічна по сучасним міркам. Клас енергоефективності Б, не А, а лише Б. Ось її технічні параметри. Шумить вона на клас Б, 45 літрів води, 3,28 в середньому на 7 кілограмів. І клас віджиму Б. Мабуть, що тут менше, ніж 1200 обертів, тому клас Б. Ось така пральна машина від торгової марки Siemens.